Постріл! Ця бригада ніколи не пасе задніх, і вона завжди в найгарячіших точках фронту або війни. 93-я – це саме про ефективність і бойовий дух. Для мене Холодний Яр – це честь, відвага та самовіддання. Згадуючи шлях бригадний, який пройшла мерідна бригада 22-го року, це і Охтирка, і Тростянець, Ізюмський напрямок. Але найскладніший шлях – це Бахмут. І слава бригади йшла поперед неї. За нами одразу йшла мова сили. Неважливо, хто ти є, неважливо, ким ти був. 93-я бригада виховує з людини воїна. Димом забій.